30 березня 2018 року у холі Злочівського районного народного дому імені Ігоря Білозіра було людно. Тут відбувся книжковий ярмарок. В рамках заходу відбулася презентація книг «Зустріч із авторами». Захід, як зазначено у афіші, було організовано відділом освіти Злочівської районної державної адміністрації. Під час форуму ми познайомилися із Лесею Низовою, що презентувала творчість свого батька Івана Низового, зокрема і том п'ятикнижжя «Бути народом». В Золочеві я сьогодні, так, якщо так можна сказати, проміжний мій візит, тому що я дізналася, буде велика така почесна і поважна громада. Запросили мене мої друзі, пані Мирослава Бабінська і пані Ірина Сухецька. В Золочеві я вже була зі словом свого батька, шістдесятника. На жаль, сьогодні він вже не з нами, його немає 7 років. Я з 2011 року популяризую його творчість через непохитну проукраїнську позицію, через непоступливість будь-якій владі, через принциповість, чесність, людяність і порядність. Звичайно, йому нелегко жилося в усі роки. Юні роки з 61 по 66 він провів на Львівщині, а затим виїхав на Донбас і опинився на Луганщині. І все своє життя прожив на Луганщині, не кидаючи цей край, виборюючи українську Україну саме на Луганщині, саме в Донбасі. Але, на жаль, як це часто буває і недаремно ж сказано, нездари проб'ються самі, талантам треба допомагати. І, на жаль, за свого життя він не зазнав ні визнання. Чому мене от питають, як ми не знали Івана Низового, чому ми не чули? А тому, що була певна заборона, його надрукували, друкували тільки патріотично налаштовані друзі маленькими тиражами. Загалом за життя Іван Низовий встиг видати 103 збірки маленькими тиражами. Це майже 7 тисяч творів. І коли виникли події, тільки починалися замайоріли ці трагічні події 2014 року, які тривають до сьогодні і вилились в жорстоку війну, перше, що я зробила, і єдине, і вважаю правильне і доленосне рішення для України, не для себе, я вивезла повністю доробок Івана Низового з окупованого Луганська сюди на Львівщину. І з тих пір, з літа 2014 по сьогодні, я перебуваю на Городоччині. Минулий 2017 рік був ювілейний, виповнилося б 85 років від дня народження Івана Низового. І на честь цього ювілею на початку року Городоцькою районною радою, депутатським корпусом було одностайно проголошено рік Івана Низового на Городоччині. А в травні 2017 року за підтримки Олександра Ганущина, фракції руху, фракції, яку очолює Олександр Ганущин, і всіма іншими депутатами, було проголошено рік Івана Низового на всій Львівщині. Загалом протягом минулого року пройшло по всій Україні 136 заходів на честь, вшанування і популяризацію творчості Івана Низового, із них тільки близько 70 на Городоччині.